кібержури є технології сучасні, геоінформаційні технології для аналізу, візуалізації і опрацювання великих даних. У вас є комунікації суспільні, напрацьовані. Як ми бачимо співпрацю? Ну, по-перше, хочеться сказати, що сучасні війни виграються не на полях і конфронтаціях, а за уми. І головна задача будь-якого нормального суспільства – це боротьба за уми дітей. Оскільки це наше на майбутнє, це виховання і це той пласт, який буде захищати нас в подальшому. Зі свого боку, «Інформнапалм» буде підтримувати інформаційно цей проект, оскільки ми зацікавлені теж в вихованні патріотичної молоді, залучені її до своєї спільноти, перш за все. Я думаю, ряд великих наших партнерів, в тому числі медійні, будуть раді приєднатися до цього. Тому дякую за подальшу майбутню співпрацю. Дякую.